В Одессу прибудет первая киевская партия экспресс-тестов и тестов ПЦР на коронавирус. Их ожидают сегодня до конца дня. Они позволяют в течение суток определить коронавирусную инфекцию у пациентов. Также ожидается партия защитных комбинезонов и масок для медперсонала. Кроме того, в обладминистрации выделили из бюджета дополнительные 40 миллионов гривен. Ранее на борьбу с вирусом дали 7 миллионов. Но в случае ухудшения эпидемиологической ситуации в области есть еще резервные средства. Поки що я не маю точних цифр, але я знаю, що в Київ прибув цілий літак цим обладнанням. Також було передано спеціальні захисні респіраторні маски найвищого рівня захисту та комбінезони захисного типу. Також є ще в нас резервні кошти в розмірі 13 мільйонів на найнеобхідніше у разі потреби. Хотів би зазначити, що держава зі свого боку вже активно включилася в процес організації поставок обладнання та захисного спорядження для медичних працівників. Губернатор отметил, что региону понадобится свыше 200 тысяч тестов на коронавирус, но пока в Одессе нет ни одного подтвержденного случая инфицирования. Также в Одесской области подсчитали количество аппаратов искусственной вентиляции легких. Во всей области их 139. Из них 72 аппарата находятся в Одессе. Также определили количество медучреждений, которые будут лечить пациентов с коронавирусом. Основними опорними лікарнями в Одеській області будуть 10 лікарень, 5 яких знаходяться в місті Одеса. Це як міського підпорядкування, так і обласного підпорядкування. Ми умовно поділили всю територію області на південь, центр та північ.